Антиросійський дискурс і проукраїнська позиція. Франківський драмтеатр покаже прем'єру драми «Дзяди» за одноіменною поемою письменника Адама Міцкевича. Це перша в історії українського театру постановка найважливішого твору польської літератури і перша робота режисерки Майї Клечевської. У основі драми – спільна боротьба українського і польського народів із російським ворогом. Є то текст вибітні антиросійські. Текст поеми є антиросійським, тому що велика частина польської культури теж антиросійська. Адже ми століттями мали проблеми з Росією, тому можемо сказати, що ми є русофобами. Ми є емпатичними до українців, адже відчуваємо це так, ніби це ми. Бо ми могли бути в такій же ситуації, як зараз Україна. Дуже хотіла б, щоб із поемою ми виїхали на Захід. Мрію про це. Щоб перш за все її побачили люди в Німеччині та у Франції. Щоб усі, хто говорить, що це не є наша війна, просто почули, що це стосується і їх. І що зараз Україна воює за вільну, демократичну Європу. За демократичну Європу. Постановчий склад команди у переважній більшості складається з поляків. Це дозволяє більш тонко відтворити ідеї поеми та зіставити її із сучасними контекстами. Головну роль Конрада у драмі зіграв Роман Луцький. Актор переконаний, за допомогою вистави «Дзяда» Європа повинна зрозуміти, хто друг, а хто ворог. Ми знаємо це, ми чуємо кожен вечір сирени, нас бомблять, нас вбивають. Ми це знаємо, нам не потрібно ще більше доказувати, хто нам ворог і який він. Це вистава більше для того, щоб Європа перестала акцептувати оцю російськість і ставати адвокатами хороших русських і так далі. Тому що їх практично немає ніде. Це думки навіть Конрада, він так само би мислив, він би не мислив. Ну, він би хотів врятувати душі, але в такий час він би мислив так само. Франківський драмтеатр на передовій культурного фронту. Генеральний директор і художній керівник Ростислав Держепільський каже, у репертуарі театру має бути більше таких вистав, аби спростувати брехливі російські наративи та позбутися імперського спадку. Десятиліттями, століттями Росія нас зомбувала своїми наративами, і культура це справді була, напевно, один з дуже важливих і сильних її складових. І зараз, напевно, театр, кінематограф, музика, література, можливо, залишається ще однією з такою найбільших лазівок руського міра, яким вони намагаються далі залишатися і пролізати в мізки європейського суспільства. Прем'єрні покази антимосковської драми «Дзяди» відбудеться уже цих вихідних. Одна із дій вистави пройде на новій сцені у фоє театру. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.